29 березня минає 132 роки від дня народження Марійки Підгірянки, нашої краянки, письменниці, перекладача, педагога та громадської діячки. Вона не випадково назвала себе підгірянкою, адже поетичну наснагу їй дав чудовий карпатський край і народна творчість горян. Народна поетеса Марійка Підгірянка, справжнє прізвище Ленард Домбровська, яка зросла у гірському селі Білі Ослави Надвірнянського району, посіла помітне місце в українській літературі. Ім'я цієї славної галичанки навіки занесено в енциклопедичні довідники, збірники, антології. Її твори у шкільних підручниках, пісенниках, хрестоматіях. Літературними ужинками письменниці цікавляться художники, композитори, режисери. Проте найбільшу популярність її творчість має, звісно, серед дітей. Бібліотека, районна дитяча бібліотека імені Ірини Яцури, обслуговує маленьких читачів. Це дітей дошкільного віку, також дітей молодшого шкільного віку і дітей середнього шкільного віку. Серед творів, які користуються особливою популярністю, є твори Марійки Підгірянки, нашої краянки. Особливо вони популярні для дітей молодшого шкільного віку, для вихователів дошкільних закладів, а також вчителів молодших класів. Ну і, звичайно, для батьків. Адже серед її творів є і казочки, і лічилки, і загадки, які дуже полюбляють маленькі читачі. Твори Марійки Підгірянки вчителі, а також бібліотекарі використовують у культурно-масовій роботі, а також для організації тематичних поличок. Життєвий та творчий шлях Марійки Підгірянки стелився по 13 селах і містечках Прикарпаття, Закарпаття, Львівщини, а також Чехії та Австрії. На цих важких перехрестях життя пропадали і губилися не тільки окремі твори, але й цілі збірки письменниці. Тому навіть через десятки літ, коли здається все уже відоме і надруковане, насправді залишається досить великий пласт роботи із дослідження творчості нашої землячки. Мені здавалося, коли я видав книжку у 2009 році «До України вірно живемо», такий томик на 780 сторінок, я думаю, що я вже все видав. Але виявилося, що ще не все. І вірші попадаються, що я знаходжу ще в архівах. І головне, що значить, я Робінзон Крузо попав, що після того, вже, що я знав, що він такий, я в Марійці, я віднайшов його. А тепер шукаю, ще є дві п'єси, це «Малий Тарас» і «На святий вечір». Ну, на жаль, ніякі ще не попадаю в джерела, щоб я її знайшов. Народна поетеса, як і народна вчителька і громадська діячка Марійка Підгірянка, досить популярна серед своїх земляків. Пам'ять про неї вшановують масовими заходами, вивченням біографії та читанням поезії. Її ім'ям названо вулиці в окремих містах і селах Прикарпаття, Закарпаття і Львівської області. А також кілька закладів культури й освіти Івано-Франківщини носять її славне ім'я.